земля. Як сизо крисне. Да, холодно. Холодно в театрі, знаєте, як? Літом граєш так жарко, що можна з ума сійти. А осінь так холодно, що теж можна сійти з ума. Я знову впав на землю. З усіх сил я шукав якусь дірку, шпарельку, щоб зачаїтися, залягти на саме дно. Вся земля була вимазана чиєюсь кров'ю. Я не міг зрозуміти, звідки взялася ця кров, чия це була кров, чия. Да, вони в нас так хорошо роблять. А місця нема, засадили всю. Так, ой, що ж ділять, що ж ділять. А ти знаєш що? А ти зроби мені нову грядку. А мамка все і засіє. Та це вообще, це вообще, поки я все це зробив, вообще непонятно, коли гулять пойду. Літом нагуляйся. Ну, звісно, помогу. Тому шапку спати в шкапетка, як без кінця буде, моя рука, вона думає, що в мене верстують роги. А що там немає верст роги? Страшенно боріться, коли розпитую про інші міста, про людей, що живуть у містах, про літаки, телевізор, про метро і про те. Чому ми живемо в зоні, а інші люди живуть не в зоні, взагалі що більше зони. Сталкери йдуть вже на великій сцені 5 років. Це насправді величезний термін для сучасного українського тексту. Вона для мене про те, що ми всі живемо в зоні. Ми всі продовжуємо жити в савку, в жорстокому, в такому жорстком савку, який в нас всередині, який не вивітрюється, який проявляється в дуже молодих людях насправді. Як такі травми ДНК. Про те, що треба любити свою землю, берегти свою землю. Це все знання від дітей у прадідів, що в могилах лежать. Що казати? Були в нас характерники, травники. Це повстання за гідність. Це людина, яка бореться за гідність, за своє достоїнство. За достоїнство роду, за країни, нації. Єдина, хто бореться в цій історії, це баба Пріся. Всі інші, вони просто пливуть по теченню. І ця вистава про те, що ти в своїх силах щось змінити. Захистити землю, захистити своїх людей, захистити себе. Устами бабі Прісі можна сказати, що головний меседж таков. Бездійство – це найбільший гріх. Подивись навколо. Зараз ваше покоління править. Одна розпука і бездарність, більш нічого. І вмираєте таких себе. Здавалось би, зараз таке життя. Візьми свою землю, свої руки і живи. Ні, ти не можеш. Я граю в жінку, яка на половину віку старша за мене. Це вже... І потім це дуже складний персонаж, тому що він є десь національним героєм. Для мене українським таким особленням взагалі всіх, всього, що на сьогоднішній момент являє собою. Древня нація з великими трагедіями в досвіді і великою пам'яттю різною, і великими змаганнями за свободу. Чорнобильці, не Слава, не Вова, не Петя, а просто чорнобильці. І всі розуміють, про кого вони. Я вже не можу. Свою дозу ненависті і радіації ми вже отримали. Гірше вже бути не може. Кожного разу ти постійно вмираєш на цій виставі. Я скидаю до 3 кіл. Тому я знаю, якщо сталкера, я можу їсти там пірожини всякі, тому що я обов'язково схудну. Я не можу описати свої враження, це дуже класно. Акторська гра неймовірна. Не можу сказати, що прям дуже подобається ця тема, просто мені подобається, що про це говорять. І саме про тих людей, які залишилися на тому місці. Цю тему ніхто не розкривав до цього.
Чия це кров? Моя? Це була моя кров, це я та підбита тварина, той поранений звір. Мені здається, що це взагалі така терапія для українців, сама ця вистава, тому що вона надзвичайно вражає. Я би десь сказала, що вона десь працює в зоні якогось такого повернення в себе, в свою ідентичність. І це дуже важливо.